Пурпурові вітрила, ферія, уривки. Глава перша Провість. Повернувшись із плавання, моряк Лонгран дізнався, що його дружина Мері померла, залишивши на сусідку маленьку доньку Асоль. Змушений піклуватися про дитину, чоловік покинув морську справу і почав заробляти на життя виготовленням іграшкових кораблів. Земляки не надто любили Лонгрена через відлюдкуватість, а навдовзі ставлення до нього стало ще гіршим. У селищі Каперна заговорили про те, що Лонгрен бачив, як то не трактирник Менерс і не допоміг, вважаючи його винним у смерті своєї дружини. Ненависть до Лонгрена поширилася і на маленьку асоль. Дівчинка зростала без подруг. За два-три десятки її однолітків, які жили в каперні, просочені як губка водою грубим родинним началом, за основу якого правив непохитний авторитет матері й батька, прийнятливі, як усі діти у світі, назавжди викреслили маленьку асоль із царини свого заступництва і уваги. Відбулося це, зрозуміло, поступово, завдяки напучуванню і окрикам дорослих, набуло характеру страшної заборони, а потім посилене пересудами, перетворилося в дитячих головах на страх до матроської домівки. Граючись, діти гнали асоль, щойно дівчинка наближалася до них, обкидали болотом і дражнили, кидаючи в обличчя, що батько її їв людське м'ясо, а нині фальшує гроші. Наївні її спроби з кимось потоваришувати раз по раз закінчувалися гірким плачем, синцями, саднами і іншими виявами громадської думки. Врешті-решт дівчинка вже не ображалася, однак часом запитувала батька. Скажи, чому нас не люблять? Е, Асоль, говорив Лонгрен. Хіба вони вміють любити? Любити треба вміти, а на це вони якраз і не здатні. Як це вміти? А ось так. Він брав дівчинку на руки і міцно цілував сумні очі, що мружилися від ніжного задоволення. Найчастіше асоль розважалася, залізаючи вечорами або у свято до батька на коліна, коли старий, відставивши банки з клестером, інструментами. Відклавши незакінчену роботу, сідав, скинувши фартуха відпочити із люлькою в зубах і, крутячись у дбайливому кільці батьківської руки, чіпала різні частини іграшок, розпитуючи про їхнє призначення. Так починалася своєрідна фантастична лекція про життя і людей, лекція, у якій, з огляду на колишній спосіб життя Лонгрена випадковості. Випадок на загал, дивовижні, неймовірні і незвичайні події посідали чільне місце. Ну ж бо, кажи ще, просила Асоль, коли лонгрен, замислившись, замовкав, і засинала в нього на грудях з головою, повною чудесних снів. Усю домашню роботу Лонгрен робив сам рубав дрова, носив воду, розпалював грубу, готував, прав, прасував білизну і, окрім усього цього, устигав працювати для грошей. Коли Асоль виповнилось вісім років, батько навчив її читати і писати. Тепер іноді він брав дівча із собою в місто, а з часом при нагоді міг послати одну якщо треба було забрати гроші в крамниці чи занести товар. Це траплялося нечасто, хоча ліс лежав усього за чотири версти від каперни, але дорога до нього йшла лісом, а в лісі багато чого може налякати дітей, окрім фізичної небезпеки. Їй, щоправда, важко зустріти так близько біля міста, проте на оці мати таки не завадить. Тимто лише в гарні дні уранці, коли хаща обабіч дороги повнилася сонячною зливою, квітами і тишею, так що вразливості асоль не загрожували фантому уяви. Лонгрен відпускав доньку до міста. Якось посеред такої подорожі до міста, дівчинка присіла край дороги, щоб з'їсти шматок пирога, покладеного в кошик на сніданок. Помалу жуючи, перебирала вона іграшки, дві три з них мала бачила вперше, їх Лонгран змайстрував уночі. Одна така новинка являла собою крихітну гоночну яхту. Біле суденце розпустило червоні вітрила, зроблені з окрайків шовку, що ним Лонгрен обклеював пароплавні каюти, яким судилося милуватися багатому поковцеві. Тут, певно, зробивши яхту, він не знайшов на вітрила нічого кращого, заклаптя червоного шовку. Васоль аж очі розгорілися. Полум'яна, весела барва так яскраво полагкотіла в її руці, ніби вона тримала вогонь. Дорогу перетинав струмок з перекинутим через нього жердяним містком. Струмок праворуч і ліворуч ішов у ліс. Якщо я спущу її на воду трохи поплавати, міркувала асоль. Вона ж не промокне, а потім я її витру». Зайшовши в ліс за місток за водою, дівчинка обережно спустила в струмок біля самого берега чарівне судно. За у прозорій воді зайнявся червоний відбиток од вітрил. Прошивши тканину, полегке світло забарвило в рожеве камінці на дні. Течія підхопила суденце і стрімко понесла вглиб лісу, марно намагаючись піймати іграшку, а соль бігла вздовж струмка, доки не побачила незнайомця, що витягнув їй яхту з води. Зрештою, перед нею був не хто інший, як Егель, мандрівник, який ходив пішки знаний збирач пісень, легенд, переказів і казок. Сиві кучері пасмами випадала з під його бриля. У сірій блузі засунуті у сіні штани і в високих чоботах він був схожий на мисливця. Однак білий комірець, кроватка, пояс, де сріблилося повно блях, тростина і сумка з новеньким, нікелевим замочком вказували в ньому городянина. Його обличчя, коли можна назвати обличчям ніс, губи й очі, що визирали з буйної променистої бороди і пишних, напрочуд рогачкуватих вусів, здавалося б, млява, прозорим, якби не очі, сірі, як пісок, і блискучі, мов чиста сталь, з поглядом сміливим і сильним. Тепер віддай мені, боязко озвалася дівча. Ти вже погрався, а як ти її впіймав? Егель підняв голову і випустив з рук яхту, так раптово пролунав схвильований голос асоль. Старий із хвилину розглядав її, усміхаючись. Не раз пранна ситцева сукня ледь прикривала до колін худенькі, засмаглі ноги дівчинки. Її темне густе волосся, сховане мереживну косинку, збилося, падаючи на плечі. Кожна риса асоль була виразно легка і чиста, мов ластівчин політ. Темність, з відтінком важкого питання очі здавалися трохи старшими за обличчя, його неправильний м'який овал ушляхетнювала та чарівна засмага, що нею зазвичай вирізняється біла здорова шкіра. Напіврозкритий ротик виблискував лагідною усмішкою. Клянуся грімами, езопом і Андерсоном, сказав Егель, позираючи то на дівчинку, то на яхту. Це щось особливе. Слухай, ну». Ти, рослино, твоя штуковина, та уж моя, в акурат біля моїх ніг, якби не корабела троща, то я береговий пірат не вручив би тобі цей приз. Залишено екіпажем яхту, викинув на пісок три вершковий вал між моєю лівою п'ятою і кінцем ціпка. Він стукнув палицею Як тебе звуть, Мацюбко? соль», – сказала дівчинка, ховаючи до кошика іграшку, що її подав егель. Гаразд, він далі не зрозуміло мову, старе не зводячи очей у глибині яких поблискувала усмішка доброго гумору. Власне, твоє ім'я мені було ні до чого. Добре, що воно таке дивне, таке однотонно музичне, наче посвист стріли або дудіння морської черепашки. Що б я робив, якби ти мала одне з тих благозвучних, але нестерпно звичних імен, далеких від прекрасного невідомого. Тим більше я не хочу знати, хто ти, хто твої батьки і як ти живеш, навіщо псувати зачарування? Сидячи на цій брилі, я переймався порівняльним вивченням фінських і японських сюжетів, аж раптом струмок виплеснув всю яхту, а потім з'явилася ти. Така, як є, я, любонько, поету душі, хоч сам ніколи і не віршував. Що в тебе в кошику? Човники, сказала Асоль, розмахуючи кошиком, потім пароплав і ще три таких будиночки з прапорами. У них живуть солдати. Чудово! Тебе послали продати. Дорогою ти вирішила погратися, пустила яхту поплавати, а та втекла, еге ж? Ти що бачив? Із сумнівом запитала Асоль, намагаючись згадати, чи не розповіла вона сама. Тобі хтось сказав, чи ти вгадав, я це знав. Звідки? Бо я найголовніший чарівник. Асоль зніяковіла. Її напруга при цих словах Егля перейшла межу переляку. Тобі не треба боятися мене, серйозно, сказав він, навпаки, мені хочеться поговорити з тобою відверто. Тільки тут він усвідомив, що в дівочому обличчі справила на нього найбільше враження. Мимовільне очікування прекрасного, блаженної долі вирішив він. Ет, чому я не народився письменником, який чудовий сюжет. Ану ж бо. Провів Егель далі, намагаючись закруглити оригінальне становище. Схильність до міфотворчості, наслідок повсякчасної роботи була сильніша за побоювання кинути невідомий ґрунт насіння великої мрії. Ану, шасоль, слухай мене уважно. Був я в тому селі, звідки ти, мабуть, ідеш, словом, у каперні. Я люблю казки і пісні, і просидів я в селі тому цілий день, сподіваючись почути, що небудь ніким не чуте. Але у вас не розповідають казок, у вас не співають пісень. А якщо розповідають і співають, то знаєш ці історії про хитрих селян і солдатів, знов і знову вихваляючи шахрайство. Ці брудні, коротенькі чотири вірші з жахливим мотивом. Стоп, я заплутався, почну спочатку. Подумавши, він, продовжував так. Не знаю, скільки мене років тільки в каперні розцвіте одна казка і пам'ятатимуть її довго. Ти вже виростеш асоль. Якось уранці ген-ген у морі, під сонцем блисне пурпурове вітрило. Сяюча махина пурпурових вітрил білого корабля рушить, розтинаючи хвилі, просто до тебе. Тихо плестиме цей чудесний корабль, без криків і пострілів. На березі збереться повно народу, і ти стоятимеш там. Корабель підійде велично до самого берега під звуки прекрасної музики. Чупурний у килимах, у золоті, і квітах відпливи від нього стрімкий човен. Навіщо ви приїхали? Кого ви шукаєте? спитають люди на березі. Тоді ти побачиш хороброго, гарного принца, він стоятиме і простягатиме до тебе руки. «Добрий день тобі, Асоль, скаже він. Геть далеко, звідси, я побачив тебе у вісні і приїхав, щоб відвести тебе назавжди у своє царство. Там ти житимеш зі мною в рожевій глибокій долині. У тебе буде все, чого запрагне твоя душа. Житимемо з тобою ми так дружно і весело, що ти ніколи не знатимеш сліз і суму. Він посадить тебе в човен, перевезе на корабель, і ти вирушиш назавжди в блискучу країну, де сходить сонце, і де зірки спустяться з неба, щоб привітати тебе з прибуттям. Це все мені? тихо запитала дівчинка, її серйозні очі, повеселівши, зайнялися довірою. Небезпечний чарівник, зрозуміло, так би не сказав, вона підійшла ближче. А що, коли він уже приплив той корабель? Не так швидко, заперечив Егель. Спочатку, як я сказав, ти виростеш, потім, що казати, це буде і крапка. Що б ти тоді зробила? Я вона глянула в кошик, але, певно, не знайшла там нічого, щоб могло правити за істотну винагороду. Я б його любила, кинула вона, і не надто твердо додала, якщо він не б'ється. Ні, не битиметься, сказав чарівник, таємниче підморгнувши, це точно я тобі обіцяю. Повернувшись, Асоль розповіла батькові про свою пригоду. Старий моряк не хотів засмучувати доньку, тож підтвердив, що чоловік, якого вона зустріла, чарівник. І його пророцтво про прекрасного принца обов'язково здійсниться. Цю розмову випадково підслухав злидар. Він і пустив поголос, Белонфрен за задурює голову доньці. Відтоді в каперні почали насміхатися над мрією асоль. Глава друга грей Якщо Цезареві здавалося, що краще бути першим у селі, ніж другим у Римі, то Артур Грей міг не заздрити Цезареві в його мудрому бажанні. Він народився капітаном, хотів бути ним і став ним. Величезний будинок, у якому з'явився на світ Грей, був похмурий усередині і вражав своєю величю зовні. Батько і мати грея були гордовитими бранцями свого становища, багатства законів суспільства. Частина їхньої душі зайнята галереєю предків, не вартує особливої уваги. Інша частина уявне продовження галереї, починалася з маленького грея, приреченого прожити життя і умерти так, щоб його портрет можна було повісити на стіні. І це не вийшло на шкоду родовій честі. А проте трапилася невелика помилка. Артур Грей народився живою душею, що їй не надто кортіло продовжувати фамільну лінію. Ця жвавість, ця довершена перекрученість хлопчика раптом вималювалась на восьмому році його життя, теплицаря примхливих вражень, шукача і чудотворця. Тобто людина, яка із сили селеної життєвих ролей узяла найнебезпечнішу і найзворушливішу роль провідіння. визначився в греші тоді, коли, приставивши до стіни стільця, хлопчина дістав картину, на якій було зображене розп'яття, і вийняв цвяхи із закривавлених рук хреста, інакше кажучи, просто взяв і замазав їх блакитною фарбою, поцупленою в маляра. Йому здавалося, що в такому вигляді картина сприймається краще. Перейнявшись цією неповторною справою, він уже почав був замальовувати і ноги розп'ятого, аж тут його піймав на шкоді батько. Старий зняв хлопчика зі стільця за вуха і запитав: Ти навіщо зіпсував картину? Нічого не зіпсував. Це робота знаменитого художника. Мені однаково, сказав грей, я не можу допустити, щоб на моїх очах з рук стирчали цвяхи і текла кров. Мені це не подобається. У відповіді сина, Ліонель Грей, сховавши під вусами усмішку, пізнав себе і вирішив хлопця не карати. Грей безперестанку вивчав замок, роблячи приголомшливі відкриття. Так, десь на горищі хлопець відкопав сталевий лицарський мотлох, книги в палітурках із заліза і шкіри, спорохніли одяг і полчища голубів. У льоху, де зберігалося вино, його допитливий розум відкрив лафіт матеру Херес. Якось слуга. Польдішок розповів хлопчикові про старе вино, що зберігалося в діжках, із написом Мене вип'є грей, коли буде в раю. За його словами, дід Артура, якому закортіло скуштувати того вина, раптово помер від серцевого нападу. Відтоді ніхто в замку не наважувався поласувати сумнозвісним напоям. Тож бочки глибоко закопали в землю і присипали попелем з виноградного листя. Однак юного Артура ця оповідка не злякала. Я вип'ю його, сказав якось грей і тупнув ногою. Оце відчайдух, зауважив Польдішок. Невже вип'єш його в раю? Звісно, ось рай, він у мене, бачиш? Грей тихо засміявся, розкривши свою маленьку руку. На ніжну, проте ж чіткими обрисами долоню, впало сонячне проміння, і хлопчик стис пальці в кулак. Ось він тут то є, то знов нема. Говорячи це, він то розкривав, то стискав руку, і нарешті, задоволений своїм жартом, вибіг поперед польдішока і кинувся похмурими сходами в коридор нижнього поверху. На кухню заходити греєві суворо заборонялося. проте, відкривши одного разу цей дивний, сповнений вогню світ пари, киптяве шепіння, клекотіння киплячих рідин, стукото ножів і смачних запахів, хлопчик учащав до величезного приміщення. У кухні Греєві було трохи лячно. Йому здавалося, що тут хозяйнують темні сили, влада яких править за головну пружину в житті замку. Окрики звучали як команди і заклинання, рухи працівників завдяки давнім навичкам набули тієї виразної, скупої точності, яка видається натхненням. Зросту ще бракувало, щоб зазирнути в найбільшу каструлю, що клекотіла, мов везові, однак хлопець відчував до неї особливу повагу. Він стрепетом дивився, як її перевертають дві служниці. Якось рідини виплеснулося стільки, що служниця поряд ошпарила руку. Шкіра миттєво почервоніла, замить навіть нігті пашіли від припливу крові. І Бетці так звали служницю, плачучи, натирала олію свої опіки. Сльози невпинно котилися її круглим, переляканим обличчям. Грей завмер. Тим часом як інші жінки бігали біля Бетці, він пережив відчуття гострого, чужого страждання, що його не міг відчути сам. Тобі дуже боляче, егеш?» запитав хлопчина. Спробуй і сам знатимеш, відповіла Бетсі, накриваючи руку фартухом. Насопившись, парубійко, видерся на таборет, зачерпнув довгою ложкою гарячої рідини. Сказати, до речі, це був суп з бараниною, і хлюпнув собі на зап'ясток. Враження було ні в року, але слабість від сильного болю змусила його похитнутися. Бліди, як стіна, грей підійшов до беці, застромивши опечену руку в кишеню штанців. Мені здається, що тобі дуже боляче, сказав він, ані Чичирк про свій експеримент. Ходімо, беці, до лікаря, мерщій. Він уперто тяг її за спідницю, а тим часом прихильники домашніх засобів навперебі пропонували служниці рятівні рецепти. Проте дівчина, помітно страждаючи, пішла з греєм. Лікар пом'якшив біль, наклавши перев'язку. Лише після того, як Бетсі пішла, хлопчик показав свою руку. Цей незначний епізод зробив 20-літню Бетсі і 10-літнього грея справжніми друзями. Одного разу хлопець довідався, що Бетсі не може вийти заміж за законю хаджима, бо вони занадто бідні, щоб завести собі хозяйство. Грей розбив коменковими щіпцями свою парцелянову скарбничку і витросив звідси все. Оставши вранці і дочекавшись, поки безпосажна вийде на кухню, він зайшов до її кімнати і, засунувши подарунок у скриню дівчини, прикрив його короткою запискою. «Бетсі, це твоє. Проводир зграє розбійників Робін Гуд». Переполох, викликаний на кухні цією історією, набув таких розмірів, що греєві довелося зізнатися у своїй витівці. Він, однак, не забрав грошей назад і не хотів більше говорити про це. Його мати була однією з тих натур, які життя відливає в готовій формі. Вона жила в напівсні, забезпеченості, що завбачає будь-яке бажання пересічної душі, тож їй не залишалося нічого робити, як радитися з кравчинями лікарем і дворецьким. Але жагуча, майже релігійна прихильність до своєї дитини давала, треба думати єдиний вихід тим її схильностям, які вже не живуть, але печально блукають, залишаючи волю бездіяльною. Вона дозволяла синові геть усе і прощала це, перебування в кухні відразу до уроків, неслухняність і численні примхи. Його батько якийсь час боровся із цим, але поступився не принципу, а бажанню дружини. Хіба що наказав видалити із замку всіх дітей-службовців, побоюючись, щоб через низьке товариство примхи хлопчика переростуть у схильності. Що й годі буде викоріняти. Загалом він був з головою занурений у незличенні родові процеси. Окрім того, державні справи, справи маєтностей, диктування, мемуарів, виїзди на парадні лови, читання газет і складне листування змушували його заховувати певну внутрішню відстань од від родини. Сина він бачив так рідко, що інколи забував. Скільки йому років. Тимто грей жив у своєму світі. Хлопчина грався сам один, здебільшого на замкових задвірках, які за старих часів мали бойове значення. На цих широких пустиріщах із рештками високих ровів, із зарослими мохом, кам'яними склепами було повно бур'яну, кропиви, реп'яха, терну і скромно барвистих диких квітів. Малий снував тут годинами, досліджуючи кротячі нори, боручись із бур'яном, підстерігаючи метеликів і будуючи з усіляких уламків цехли фортеці, що їх він закидав дртятм і кругляком. Греєві вже повернула на 12 весну, коли всі натяки його душі, усі розрізнення рису духу і відтінки таємних поривів з'єдналися в одному сильному моменті. А відтак виявлені, очевидно, перетворилося на нездоланне бажання. Досі він начебто знаходив лише окремі частини свого саду: просвіт, тінь, квітка, дрімучий і пишний стовбур у тьміть муші садів інших і раптом побачив їх ясно, усе у прекрасній, вражаючій гармонії, трапилося це в бібліотеці. Обернувшись до виходу, грей уздрів над дверима величезну картину, яка відразу містом своїм наповнила задушливе заціпиніння бібліотеки. Корабель злітав на гребені морського валу. Струмені піни стікали його схилом. Він був зображений в останню мить зльоту. Корабель плив просто на глядача. Гребінь валу розпанаханий корабельним кілем нагадував крила гігантського птаха. Піна злітала в повітря, вітрила повні шаленою силою шторму, всією громадою валилися назад, аби, перейшовши вал, розгорнутися, а потім чати судно до нових лавин. Розірвані хмари низько тріпотіли над океаном. Тьм'яне світло приречено боролося з нічною пітьмою. Але передусім впадала в око в цій картині фігура людини, що стояла спиною до глядача. Вона виражала все становище, навіть характер моменту. Поза людини чоловік розставив ноги, змахнувши руками. Нічого власне не говорила про те, що вона робить. Але мимоволі відчувалася крайня напруженість уваги, зверненої до чогось на палубі, невидимій глядачеві. Вітер смикав його каптан. Біла коса і чорна шпага витягнуто поривалися в повітря. Пишнота костюма виказувала в ньому капітана. Танцювальне положення тіла змахвало, без капелюха чоловік, ймовірно, надто Зосередився на небезпечній миті і кричав Але що? Не думки, але тіні цих думок виросли в душі грея, поки він розглядав картину. Раптом здалося йому, що ліворуч підійшов, ставши поруч невидимий незнайомець. Варто було повернути голову, як химерне відчуття зникло без сліду. Грей знав це, але він не згасив уяву, а прислухався. Беззвучний голос вигукнув кілька уривчастих фраз, незрозумілих на кшталт малайської мови. Пролунав шум, так наче каміння довго падало у провалля. Луна і похмурий від наповнили бібліотеку. Усе це грейчув усередині себе. Хлопець озирнувся, Миттєво постала тиша, розсіла звучну павутину фантазії. Зв'язок з бурею зник. Грей кілька разів приходив дивитися на картину. Вона стала для нього тим потрібним словом у бесіді душі з життям, без якого важко зрозуміти себе. У маленькому хлопчику поступово влягалося величезне море. Він жився з ним, шпортуючись у бібліотеці, вишукуючи й жадібно читаючи ті твори, за золотими дверима яких відкривалося синя сяйвого океану. У цьому світі, звісно, над усім здіймалася постать капітана. Він був долею, душею і розумом корабля. Його характер визначав дозвілля і роботу команди. Членів команди капітан добирав сам особисто, тож вона значною мірою відбивала його схильності. Капітан знав звички і сімейні справи кожної людини. В очах підлеглих він володів магічними знаннями, що давали йому змогу впевнено діставатися з того ж таки Лісабона до Шанхая, торуючи путь неозорими просторами. Він отбивав бурю, кидаючи проти неї систему складних зусиль, оббиваючи паніку короткими наказами. Плавав і зупинявся, де хотів, провадив відплиття і завантаження, ремонт і відпочинок, більшою розумнішу владу в живій справі, сповнені безперервного руху, годі було і уявити. Таке уявлення про капітана, такий образ і така істина, дійсність його становища посіли чільне місце в блискучій свідомості грея. Жодна професія, крім цієї, не могла б таки вдало сплавити в одне ціле, всі скарби життя, зберігши в цілості найтонше візеруно кожного окремого щастя. Небезпека, ризик, влада природи, світло далекої країни, чудесна невідомість, миготливе кохання, що квітне побаченням і розлукою, захопливе кипіння зустрічей, облич, подій, неймовірне розмаїття життя. Тим часом як високо в небі, то південний хрест, то віс і всі материки у зірких очах. Хоча твоя каюта наповнена батьківщиною, яка ніколи не покине з її книжками, картинами, листами і сухими квітами, що оповиті шовковистим кучериком у замшевій ладанці на міцних грудях. Восени на 15 році життя. Артур грей тишком нишком залишив домівку і увійшов у золоту браму моря. Невдовзі з порту Дубльт рушила до Марселя Шхуна Ансельм із юнгою, з маленькими руками і зовнішністю переодягненої дівчинки. Юнгою цим був грей, власник шикарного саквояжа. Тонких, як рукавичка лакованих чобітків і батистової білизни, на якій було вигаптовано корону. За рік, поки Ансельм відвідував Францію, Америку, Іспанію, Грей спустив частину свого майна на тістечка, віддаючи цим данину минулому, а іншу частину розраховано для сьогодення і майбутнє програв у карти. Він хотів бути діявольським моряком. Потроху він втратив усе, крім головного, своєї дивної летючої душі. Грей позбувся слабкості, перетворившись на широкоплечого, жилавого чоловіка. Блідність замінив на темну засмагу, вишукану безтурботність рухів віддав за впевнену влучність невтомної руки. А в його задумливих очах відбився блиск. Як у людини, яка споглядає вогонь, його мова, втративши нерівномірно, гордовиту, соромливу плинність, стала короткою і точною, мов удар чайки, і струмінь затрепетним риб'ячим сріблом. Капітан Ансельма мав добру вдачу. Проте він був суворим моряком і взяв хлопчика з якоїсь зловтіхи. У відчайдушному бажанні грея, він бачив лише примху і заздалегідь тріумфував, уявляючи, як місяців за два грей, намагаючись не дивитись йому у вічі, скаже: Капітане гоп, я зідрав усі лікті, деручись по снастях, у мене болять боки і спина, пальці не розгинаються, голова тріщить, а ноги трусяться. Я хочу до мами. Вислухавши подимки таку заяву, Капітан гоп склав у голові таку от промову Ідіть собі, будь куди, мій жовторотику. Якщо до ваших тендітних крилець пристала смола, можете відмити її вдома одеколоном роза Мімоза. Цей вигаданий гопом одеколон тішив капітана Понад усе. і, закінчивши уявну оповідь, він уголос повторював Так, ідіть, ідіть до рози мімози. Тим часом поважний діалог спадав на думку капітана від дедалі рідше, бо грей ішов до мети зі стіпленими зубами і зблідлим обличчям, і він витримував неспокійний труд з рішучою напругою волі, відчуваючи, що йому стає чимраз легше в міру того, як суворий корабель втискається в його організм і невміння поступається місцем звичці. Уся праця його правила за якісь тортури, що вимагали пильної уваги, але хай як важко хлопець дихав, на силу розгинаючи спину, посмішка презирства не полишала його обличчя. Він мовчки зносив глазування, знущання і доконечну лайку, аж поки не став своїм. Але відтоді на будь-яку образу незмінно відповідав боксерським випадом. Одного разу капітан гоп, побачивши, як його підопічний вправно в'яже на рею вітрило, сказав собі: Ти переміг, шельмо. Коли грей зліз на палубу, гоп викликав його в каюту і, розкривши пошарпану книгу, сказав: Слухай уважно, кинь курити, починається обробка цуценяти під капітана. І він почав читати, точніше казати і кричати, вичитані з книги давні слова моря. Це була перша наука грея. Упродовж року він познайомився з навігацією, практикою, кораблебудуванням, морським правом, лоцією та бухгалтерією. Капітан Гоп подавав йому руку і казав Ми. Спливло небагато часу, і в порту Дубельт вечірня зоря сяйнула над чорною лінією нової щогли. То був секрет. Трищогловий галіот на 260 тонн і купив його грей. Відтак капітаном і власником корабля Артур Грей плавав ще три роки, поки доля не привела його до ліса. Та він уже назавжди запам'ятав той грудний сміх, сповнений душевної музики, яким зустріли його вдома, і разів за два на рік навідувався до замку, залишаючи жінці зі сріблястим волоссям нетверду впевненість у тому, що такий великий хлопчик Либень дасть раду зі своїми іграшками. Глава третя Світання. Одинадцять днів секрет простояв на рейді біля міста ліса. Занудьгувавши, грей разом з матросом Летикою вирушили на берег, щоб розважитися рибалкою. Їхній човен причалив неподалік від каперни. Переночувавши біля вогнища, капітан грей пішов оглядати місцевість. Капітан вийшов на вільне повітря, де лежав строкатий трав'яний килим, і вгледів тут приспану дівчину. Він тихо відхилив рукою гілку і зупинився з відчуттям небезпечної знахідки. Усього за п'ять кроків, скрутившись, підібгавши одну ніжку і випроставши іншу, лежало головою на затишно підгорнутих руках з море на асоль. Її волосся сунулося в безладі. Біля шиї розстебнувся гудзик, відкривши білу ямку. Розхристана спідниця відкривала коліна. Вії спали на щуці в тіні випнутої ніжної скроні, напівзатуленою темною прядкою. Мізинець правої руки, який був під головою, загинався до потилиці. Грей присів навпочіпки, зазираючи дівчині в обличчя знизу. Можливо, з інших обставин грей помітив би цю дівчину лише очима, але тут він інакше побачив її. Усе зрушилося, усе всміхнулося в ньому. Певна річ, він не знав ні її, ні імені її, ні тим паче, чому вона заснула на березі. Він був цим вельми потішений. Грей любив картини без пояснень і підписів. Враження від такої картини незрівняно яскравіше. Її зміст, не скутий словами, стає безмежним, стверджуючи всі здогади й думки. Тінь листя підкралася ближче до стовборів, а грей і далі сидів у тій таки не надто зручній позі. Усе спало на дівчині, спало темне волосся, спала сукня і збори сукні. Навіть трава поблизу її тіла, здавалося, задрімала, перейнявшися співчуттям. Коли враження набуло повноти, грей увійшов у його теплу, підступну хвилю і поплив з нею. Давно вже летика гукав капітане, де ви? Але капітан не чув його. Коли він урешті підвівся, схильність до незвичайного заскочила його зненацька. з рішучістю і натхненням розлютованої жінки. Замислено поступаючись їй, Грей тягнув з пальця старовинну дорогу каблучку, не безпідставно гадаючи, що в такий спосіб, можливо, підказує життю щось істотне, подібне до орфографії. Він обережно настромив каблучку на маленький мізинець, який білів з-під потилиці. Мізинець нетерпляче заворушився і застиг. Разом з литикою грей зайшов до трактиру, щоб розпитати місцевих жителів про дівчину, яка припала йому до душі. Трактирник Хін Менерс відразу збагнув, кого має на увазі капітан. Гм, сказав він, зводячи очі на стелю. Це, мабуть, чи не корабельна асоль. Інших таких нема. Їй бракує однієї клепки в голові. Справді, байдуже сказав грей, відсьорбуючи довгий ковток. Як же це сталося? Коли так, то слухайте, будь ласка, і хін розповів греєві про те, як років сім тому дівчинка розмовляла на березі моря зі збирачем пісень. Звичайно, ця історія відтоді, як же брак утвердив її буття, в тому таки трактирі набула образів грубого наклепу та суть лишалася недоторканою. Відтоді так її звуть, мовив Менерс, звуть її Корабельна Асоль. Грей, мимоволі, зиркнув на летику, який далі сидів тихо і смиренно, відтак його очі припали до курного шляху, що пролягав біля корчми. І він відчув немовби удар одночасний удар у серце і у голову, шляхом дріботіла та самісінька корабельна асоль. Дивовижні риси її обличчя, що нагадували таємницю неперебутньо. Бентежних, хоча простих слів постали тепер перед нім у світлі її погляду. Матрос і менер сиділи до вікна спиною, про те, щоб вони часом не обернулися, грей мав мужність відвести зір на руді хінові очі. Щойно він стрівся поглядом за соль, як уся млявість мінерсової оповіді розвіялась. Несподівано в розмову втрутився вугляр, який сидів у трактирі. Ти брешеш, ні з того, ні з сього відрубав вугляр. Брешеш так огидно і ненатурально, що я аж протрезвів. Не встиг хін і рота розтолити, як вугляр звернувся до Грея. Він бреше, його батько теж брехав, брехала і мати. Таке поріддя. Будьте певні, вона так само здорова, як оце ми з вами. Я з нею розмовляв. Вона сиділа на моєму возі 84 рази. Чи трохи менше, я кажу, що в неї ясна голова. Вона говорить як велика, хай балачка її і дивна. Прислухаєшся, наче все те саме, що казали б і ми з вами. А в неї те саме проте не зовсім так. От, приміром, якось зайшло діло про її ремесло. Я тобі ось що скажу, каже вона, і тримається за моє плече, наче муха, за дзвінницю». Моя робота не нудна. Хіба що раз по раз кортить вигадати щось особливе. Хочу, каже, так умудруватися, щоб у мене на дошці сам плавав човен. Гребці гребли б на справшки, Тоді вони пристають до берега, припинають човна і, як годиться, мов живі, сідають на березі підживитися. Я той зареготав. Мені, виходить, смішно зробилося, я кажу ну, а соль? це ж бо таке твоє діло, і думки тому в тебе такі. А роздивився круг себе, усі в роботі, наче в бійці. Ні, каже вона, я знаю, що знаю. Коли рибалка ловить рибу, то певне, що зловить велику рибину, якою ніхто не ловив. Ну, а я, а ти, сміється вона. Ти, певне, коли насипаєш вугілля в кошик, гадаєш, що він зацвіте. Он яке слово вона сказала. Тієї ж хвилі смикнула мене, скажу щиро глянути на порожнього кошика. І так мені ввійшло у вічі, наче з лозинок поповзли броньки. луснули ці брики, приснуло листя по кошику і пропало. Я трішки протрезвів навіть, а хін менерс як не брехне, так не дихне. Знаю я його. Грей вийшов. Відтоді його вже не полишало відчуття неймовірних відкриттів. Один з таких душевних завалів, з-під яких виривається виграючи вогонь, дух негайної дії опанував його. Він схаменувся і зібрав докупи думки, тільки носів у човна. Сміючись, він підставив руку долонею догори жаркому сонцю, як одного разу вчинив це хлопчаком у льоху для вина. Потім відчалив і хутко погріб у бік Гавані. Глава четверта Напередодні Напередодні того дня, коли Грей уперше побачив фасоль, у її житті відбулися зміни. У лісі торговці відмовилися приймати принесений дівчиною товар, бо на нього буцімто не було попиту. Дізнавши, що єдиний заробіток втрачено, Лонгрен пішов до міста, аби влаштуватися матросом на якийсь корабель, а соль залишилася вдома сама. Намагаючись відігнати сумні думки, вона взялася перешивати стару спідницю. Поки вона шиє, придивімося до неї пильніше, зазирнімо всередину. У ній дві дівчини, дві асоль, що перемішалися в чудовній, пригарній неправильності. Одна була донькою матроса, ремісника, який майстрував іграшки, друга правила за живий вірш з усіма дивами його суголос і образів, з таємницею сусідства слів у всій взаємності їхніх тіни і світла, які падали з одного на інше. Вона знала життя в межах, поставлених її досвідові, та понад загальні явища бачила відбитий зміст іншого штибу. Так, вдивляючись у предмети, ми помічаємо в них щось нелінійне та враженням безумовно людське. І так само, як людське різне. Щось на зразок того бачила вона ще понад видиме, без цих тихих завоювань усе просто зрозуміле було чуже її душі. Вона вміла і любила читати, але і у книжці читала переважно поміж рядками. Як жила, несвідомо дякувати своєрідному натхненню, вона робила на кожному кроці величезну кількість ефірно тонких відкриттів, несказаних та важливих, як чистота і тепло. Іноді і це тривало не один день, вона навіть перероджувалася, фізичний опір життя провалювався, наче тиша в ударі смичка. І усе, що вона бачила, чим жила, що було довкруги, оберталося мереживом таємниць в образі повсякдення. Не раз хвилюючись, ішла дівчина вночі на морський берег, де, дочекавшись світанку, цілком серйозно виглядала корабель з пурпуровими вітрилами. Ці хвилини вона мала за щастя. Нам важко так піти в казку, їй було б не менш тяжко відбігти від її влади й чару. Іншим часом, міркуючи про все це, вона щиро дивувалася собі, не вірячи, що вірила. Усмішкою, прощаючи море і сумно переходячи до дійсності, тепер суваючи оборку, дівчина пригадувала своє життя. Там було чимало нудьги і простоти. Самотність у двох інколи важким каменем лежала їй на серці, та в ній утворилася вже та зморшка внутрішньої полохливості. Та страдницька зморшка, з якої не отримати пожвавлення. З неї глузували, кажучи, у неї тямки немає, не при своєму розумі, вона звикла і до цього болю. Дівчина частенько зазнавала образи, після чого їй у грудях щемило немов од удару. Як жінку, каперинські чоловіки обходили її десятою дорогою. Проте багато хто підозрював, хоча дико і невиразно, що їй. Дано більше, ніж іншим, тільки іншою мовою. Закінчивши шиття, Асоль пішла спати, однак сон її був тривожним. На світанку вона прокинулася і, сповнена дивного передчуття, вибігла би на шлях. Вона йшла що далі, то хоч ж, аби якнайшвидше лишити за спиною поселення. За каперною тяглися луки. За луками на схилах берегових пагорбів росли лішина, тополі і каштани. А увійшла у високу лучну траву, що бризкала росою, тримаючи руку долоною вниз над її болоттям, вона йшла, тішачи стромливим удоторком. Асоль говорила з тими, кого розуміла і бачила. Добрий день, хворий, сказала вона бусковому півникові, що його здірявив хробак. Треба посидіти вдома. Це стосувалося куща, який застряг посеред стежки, і його відтак обшарпало вбранням перехожих. Великий жук чіплявся за дзвіночки, згинаючи рослинкою щоразу падаючи, та вперто штовхався лапками. Скинь гладкого пасажира порадила асоль. Жук справді не втримався і з хрязком шугнув у бік. Вона сіла, підібгавши ноги і руками охопивши коліна, уважно нахиляючись до моря, вбирала вона обрій великими очима, у яких не лишилося вже нічого дорослого очима дитини. Усе, на що вона чекала, так довго і палко діялося там, на краю світу. А соль бачила в країні далеких безодень підводний пагорб. З поверхні його стріміла вгору віткі рослини. Серед їхнього круглого листя, прошитого біля краю стеблом, сяяли химерні квіти. Верхнє листя блищало на поверхні океану. Той, хто нічого не знав, як знала асоль, бачив лише тріпотіння і блиск. І зараз те виринув корабель. Він виплив і зупинився якраз посеред заграви. Із тієї далини він віднів. Ясно, мов маровиня. Розкидаючи веселощі, він палав, як вино, як троянда, кров, уста, червоний оксамит і червоногорячий вогонь. Корабель ішов просто до асоль. Це враження потроху слабшало, потім стало споменом і урешті, звичайнісінькою втомою. Вона лягла у траву, позітхнула і, блаженно заплючивши очі, заснула. Її збудила муха, що блудила по голі ступні. Неспокійно, покрутивши ніжкою, асоль прокинулася. Сидячи, заколювала вона розпатлені коси, доки греєва кавлучка не нагадала про себе. Проте гадаючи, що це якесь стебельце, що застрягло між пальцями, вона випростала їх. На її пальці сяяла промениста каблучка, мов на чужому. Своїм вона не могла визнати його цієї миті, не відчувала палець свій. Хто це пожартував, стрімко зойкнула вона хіба я сплю, може, й знайшла та забула? Не було пояснень тому, що сталося, проте без слів і думок знаходила вона їх у дивному почутті своєму, і вже близькою стала їй каблучка. Тремтячи всім тілом, зірвала вона її з пальця, тримаючи у жмені, наче воду, роздивилася усією душею, усім серцем, усім радінням і ясним забобонам юності. Потім, сховавши за нагрудник, а соль тиснула обличчя в долоні, з під яких нестримно виривалась усмішка і, опустивши голову, помало пішла зворотним шляхом. Отак От випадково, як кажуть люди, що вміють читати і писати, грей і асоль знайшли одне одного вранці літньої днини, сповненої неминучості. Грей поїхав до ліса, щоб купити пурпуровий шовк для вітрил. Він перебрав чимало ролонів тканини, поки серед найрізноманітніших відтінків червоного знайшов королівський свіжий, немов ранкова зоря колір. Артур вийшов з крамниці, сповнений щасливого захвату. Побачивши неподалік вуличних музик, він запросив їх на свій корабель. Відтак під пурпуровими вітрилами і з чудовою музикою на борту секрет вирушив на зустріч з прекрасною незнайомкою, яку капітан Грей покохав з першого погляду. Глава сьома «Пурпуровий секрет. Певний час секрет ішов порожнім морем, без берегів. Ополудні відкрився далекий берег. Узявши підзорну трубу, грей прикипів очима до неї і водночас до каперни. Якби не низка покрівель, то він розглядів би у вікні одного дому асоль, яка сиділа над якоюсь книжкою. Вона читала сторінкою чимчикував зеленкуватий жучок, зупиняючись і зводячись на передніх лапах з виглядом незалежним і свійським. Уже двічі його без задньої думки здмухували на підвіконня, звідки він з'являвся знову довірливо і невимушено, наче хотів щось сказати. Цього разу йому пощастило дістатися майже до руки дівчини, яка тримала ріжечок сторінки. Тут він застиг на слові дивись і з сумнівом зупинився, чекаючи на черговий шквал і справді ледве уникнув халепи. Позаяка соль уже вигукнула знову жучок, от дурненький, і хотіла рішуче здмухнути гостя в траву. Та раптом, випадково перевівши очі від одного даху на інший, виявила на синій морській шпарі вуличного простору білого корабля з пурпуровими вітрилами. Вона здригнулася, сахнулася, завмерла, потім хутко зірвалася з карколомно падаючим серцем, спалахнувши нестримними слізьми натхненного зворушення. Не пам'ятаючи, як покинула домівку, а соль уже мчала до моря, підхоблена нездоланим вітром подій. На першому розі вона зупинилася майже без сил, її ноги підломлювалися, дихання зривалося і гаснуло, свідомість трималася на волосинці. Не тямлячись од страху згубити волю, вона тупнула ногою. І опам'яталася, раз у раз то дах, то паркан ховали від неї червоні вітрила. Тоді, побоюючись, чи не зникли вони, мов якесь видиво, вона квапилася минути болісного перепону і знову, вгледівши корабель, зупинялася, щоб з полегкістю звести дух. Тим часом у каперні творилася така колотнеча, коїлось таке хвилювання, такий загальний розгардіяж, які не поступляться ефектові славетних землетрусів. Ніколи ще великий корабель не приставав до цього берега. На щоглах були ті самі вітрила, імені яких звучало, мов знущання. Тепер вони ясно і неспростовно палахкотіли з невинністю фактом, щоб перекреслювали усі закони буття і здорового глузду. Чоловіки, жінки, дітвора, усі навперейми гнали до берега. Хто в чому? Мешканці перегукувалися з двору в двір, наскакували одне на одного, кричали і падали. Незабаром біля води утворилася юрба, і в юрбу. Цю стримку увігналася асоль. Поки її було, ім'я дівчини перелітало серед людей з нервовою і похмурою тривогою, з лютим переляком. Більше говорили чоловіки. Здушено, гадючим сичанням схлипували остовпілі жінки. Проте варто було котрісь із них заторохкотіти, як отрута била в голову. Тільки но з'явилася асоль. Усі замовкли, усі зі страхом відсахнулися від неї, і вона лишилася сама серед пустки пекучого піску. Розгублена, присоромлена, щаслива, з обличчям не менш червонястим аніж її диво, безпорадно сягнувши рукою за високим кораблем. Від нього поплив човен, у якому було повно смаглявих веслярів, поміж ними стояв той, кого як їй здалося тепер, вона знала, неясно пам'ятала з дитинства. Він дивився на неї з усмішкою, яка гріла і квапила, а проте тисячі останніх кумедних страхів охопили асоль до смерті, боячись усього, помилки, непорозумінь. Таємничої та шкідливої завади. Вона забігла по пояс у тепле коливання хвиль, гукаючи: Я тут, я тут, ось я. Грей нагнувся. Дівочі руки вхопилися за його пояс, а соль замружилася. Потім, хутко розплючивши очі, сміливо всміхнулася його осяйному обличчю і, захекавшись, мовила: Точнісінько, такий. І ти теж, дитя моє, виймаючи з води мокру перлину, мовив грей. Ось я прийшов чи впізналаш ти мене? Вона кивнула, тримаючись за його пояс, з новою душею і трепетно заплющеними очима. Щастя сиділо в ній, як пухнасте кошеня, коли асоль наважилася розплющити очі, гойдання шлюбки, полиск хвиль, борт секрету, який наближався, потужно поводячи корпусом. Усе було сном, де світло і вода погойдувалися, кружляючи, немов гра сонячних зайчиків на стіні, яка виливає проміння. І небавом Асоль побачила, що стоїть у каюті, у кімнаті, кращої за яку годі вже шукати. Обережно, хоч зі сміхом, сам приголомшений і здивований тим, що настала недоступна нікому дорогоцінна хвилина, що її годі висловити. Грей підняв за підборіддя догори це обличчя, котре бозна коли примарилось йому. І очі дівчини врешті ясно розплющилися. У них було усе найкраще людське. Ти візьмеш до нас, мого Лонгрена, – сказала вона, А вже ж! і так міцно поцілував її слідом за своїм залізним «А вже ж!», що вона засміялася. Коли наступного дня зайнялося на світ, корабель був далеко від каперни.